Обережно. У Рівному щороку фіксують близько 2000 захворювань на хронічні гепатити. 80 з них вперше. Недуга прогресує, а ускладнення просто жахають. Число хворих на рак печінки збільшилося вдвічі. Сьогоднішня інформація. 3 в 10-му, 3 в 11-му, 7 в 12-му і вже 4 за перший період 13-го року. Тепер перейдемо теж до загрозливого ускладнення. Це цирози печінки. Цирози печінки, якщо 5 років назад вперше до 25 випадків в рік ми реєстрували, то тепер отака сумна статистика – 50 випадків щорічно. Лікування гепатитів не дешеве. Середня вартість противірусної терапії першого генотипу коштує близько 100 тисяч гривень. А фінансового ж забезпечення на виконання обласної програми протидії вірусним гепатитам не вистачає. 200 тисяч – це невелика абсолютно сума. Фактично це на лікування 2 пацієнтів. Але були кошти розподілені на 8 пацієнтів по 2 місяці для того, щоб надати допомогу більшій кількості пацієнтів. Але і це також дуже-дуже добре. І в 2012 році було знову також виділено 200 тисяч. Так, це мало, але повірте мені, порівняно з іншими областями України, це і щось. Медики кажуть, про своє здоров'я в першу чергу мають піклуватися самі люди. Втім, найчастіше зараження відбувається через нестерильні медичні, стоматологічні, а ще косметологічні інструменти. Якщо в людини є наявні скарги на синдром навіть хронічної втоми, уже повинні звертатися і обстежитись на маркері вірусних гепатитів Б і С принаймні. Щоб не занедужити гепатитом, лікарі радять вакцинуватися, а ще періодично обстежуватися. Бо ж більшість навіть не здогадується, що підхопили недугу. Перевіритися на жовтяницю безкоштовно в санепідемслужбі можуть ті, хто перебував біля хворого на гепатит. Ті особи, які виїжджають за кордон, як було сказано, і їм вони потребують дані про обстеження, вона обстежується по заяві. І це обстеження коштує 47 гривень 27 копійок. Значить, вони обстежуються в нас і на ВІЛ, і на гепатити, якщо вони цього бажають. Безкоштовно обстежитися на гепатити Б і С всі охочі зможуть на Майдані Незалежності цієї неділі, 28 липня. Захід організовують благодійні організації до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. А ще детально розкажуть, як уникнути хвороби. Олександр Підубний, Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.